Ми можемо мати всі 5 талантів і бути рабами з 5 талантами. І це зробить Дух Святий, і Він хоче це робити, і Він хоче це роздати, Він хоче це дати. Чи ви спраглі цього? Одне питання, чи ви хочете цього? Бо Дух Святий хоче це. Чому хоче? Та тому, що умножується його маєток, його царство, його церква. Він цього прагне найбільше. Тому ми повинні прагнути всі цього, мати всі 5 талантів, щоб умножилася церква Божа. В нас є контакт з Отцем Небесним через навчання. Яке це откровення? Щоб мати контакт, потрібно навчатись. Тому що Ісус за це молився. Галілуя! Той, хто не навчається, не виконує волі Отця, не навчається Христовій науці, не виконує волю Отця. Тому що Отець послав це навчання через Ісуса, Сина Чоловічого, який прийшов на цю землю і дав, залишив нам це навчання. Тому молю Дух Святий, хай будуть відкриті наші серця до навчання Христового. І дякую Духові Святому, нашому вчителю, який навчає. І ми далі у навчанні, і ми далі знаходимося у школі. Ісус проповідує про останні часи, використавши методику притч. Він вважає, що це дуже-дуже важливо знати народу, який прийшов до нього. Ми не боїмося слів «пекло», ми не боїмося слів «там буде плач і скрегіт зубів», тому що Ісус розказує, як уникнути цього, як не попасти туди. Він являє любов. І сьогодні ми продовжуємо. Сьогодні 5 притча про останні часи, де Ісус буде далі говорити цю саму фразу. Там буде плач і скрегіт зубів. Згадаємо 4-ту. 4-та притча минулого разу була про кого? Про рабів, про раба вірного і раба злого. Раб вірний – слуга Божий. Хто є раб? Той, хто виконує волю пана. Він служить панові. Раб служить панові і в день, і в ніч. Оце є раби. Слуги Божі. Але є раб вірний, який піклується про челядь, яку пан йому довірив, дає їм своєчасну їжу, а є раб злий, який б'є челядь, а сам знаходиться з пияками у світі. Що буде зі злим рабом? Де він буде? Буде там, де плач і скрегіт зубів. Далі сьогодні продовження. Наступна притча так само про рабів. Гляньте, загалом пан лишає для рабів піклуватися про свою челядь, про свій маєток, так? Що хоче пан? Щоб цей маєток його зменшувався? Чи зростав, збільшувався, процвітав. Так, збільшувався, звичайно. І от наступна притча буде
саме про це. Ми йдемо сьогодні в Євангелії від Матвія, 25 розділ, з 14 по 30 вірші. Притча про таланти. Насамперед хочу нагадати ще ось що. Війдемо в цей час. Коли Ісус вже возноситься на небеса, Він залишає своїх учнів. Що Він їм каже? Ідіть в Єрусалим, там сидіть, зберіться в одному місці і не виходьте. Чекайте, я пошлю вам Духа Святого. Без цього учні Христові не могли іти і виконувати волю Божу. Це дуже важливий факт. Ми повинні це добре зрозуміти. Без Духа Святого вони не могли виконати волю Божу. Без дара Духа Святого. Дара хрещення. Ви знаєте, що вони були хрещені. Дії, перший розділ, ви можете читати з 1 по 14 вірші. Там говориться про те, що учні Христові отримали дар Духа Святого, були хрещені Духом Святим і отримали дар говоріння на мовах. Тому хрещення Духом Святим без дару говоріння на мовах немає. Обов'язково так супроводжується хрещення Духом Святим. Так нам описує це Слово Боже. Тому ми не маємо права щось відкидати. І нагадую ще раз про школу хрещення Духом Святим з даром говоріння на мовах. Слухайте, там ще більш детальніше ми про це говоримо. А сьогодні йдемо далі. 14 вірш. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. Добро, пан, розуміємо, хто це. Господь, пан, відходив, лишає учнів своїх, рабів, слуг своїм, передає їм своє добро. Що добро для Бога? Це ми. Це ми, це ми, це церква його, оце є його добро. Але як піклуватися за цим добром? Він не лишає їх без подарунків, без дару, без таланту, не залишає. Він знає, щоб доглядати церкву, потрібно таланти, дар. От дивіться, як він це роздає зараз. І одному він дав 5 талантів, а другому 2, а тому 1. Не тому, що Бог так розподілив. Він би всім дав би 5. Гляньте, далі йде продовження. Кожному за спроможністю його. Що значить за спроможністю його? За бажанням нашим, за прагненням нашим. Кожному як ви бажаєте, як ви того прагнете, як ви хочете цього отримати. І відійшов. Знаємо далі. Гляньте, тепер будемо поетапно брати ось цього раба, якому Господь дає 5 талантів. Хто це? Хто це? Гляньте, перші апостоли, подивіться на них. Обдаровані Духом Святим, так? Вони доглядають за маєтком, створюють церкви. Гляньте, як вони служать. Як апостоли, як вчителі, як пророки, як пастори і як благовісники, євангелисти. 5 талантів служить церкві. Алілуя! П'ятикратне служіння. Ось, ось цей початок був. Який багатий початок. Слава Господу! Тепер далі прочитаю. А той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він 5 інших талантів.
Як зростає маєток Божий. Гляньте, ми можемо читати про учнів апостолів і бачити, наскільки вони дійсно стояли в істині. Тимофій, Тит, інші. Гляньте, оце розмноження, розмноження раба з 5 талантами. Алілуя! Сильна перша церква. Вони і воскрешають, і зціляють, так? І в них каються тисячами, між іншим, каються. По 3000 каються люди зразу, відразу, наскільки діють таланти. Навчання, навчаються. Все в них діє. Все в їхніх церквах діє і розмножується. Той, хто мав 2 таланти. Давайте глянемо. Так само ж і той, що взяв 2, і він ще 2 інших набув. Ви знаєте, якщо спостерігати за історією розвитку церкви, ми бачимо, що відбувалося на початку ранньої церкви. Великі-великі гоніння. Апостолів повбивали. Тих перших учнів катували, кидали до левів, винищували гоніння настільки, і вони настільки були сильні, що винищили тих перших християн, буквально винищили. І лишилися ті раби, які далі служили, але вже мали тільки 2 таланти. І ми бачимо це. І тих 2 таланти – пастори і євангелисти. Ми бачимо і до сих пір. Є пастори і євангелисти, благовісники, проповідники. А решта талантів вже немає. Але і вони працюють, і написано «примножили». І ще 2. Далі йдемо. Зараз приходимо до того раба, який отримав 1 талант. Що він з ним зробить? І що це за талант? А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю і сховав срібло свого пана. І так, який дар, 1 талант мали отримати раби? Всі. І той, що мав 5, і той, що мав 2, і той, що мав 1. Що це за дар? Дар, так, хрещення Духом Святим з даром говоріння на мовах. Це одне. Він його отримав. Він його отримав, цей раб. Що він робить з цим даром? Закопав в землю і сховав. Він це робить цілеспрямовано? Так, цілеспрямовано. Якщо ти щось ховаєш, чому ти то сховав? Бо я не хочу, щоб хтось це бачив. Я не хочу, щоб це хтось бачив. Я сховаю це. Знаєте, як іншими словами це пояснити? Хула на Духа Святого. Вони отримали дар хрещення Духом Святим і сховали, не дали. Це хула. Це хула. Не ділились цим даром. Ви думаєте, що вони просто сховали і все? Ні. Вони далі продукували собі подібних. І ми зараз це бачимо. Вони породили таких самих. І ми це бачимо. Гляньте, церкви, які не хрещені Духом Святим, раби там, і челядь, яку вони виховують і піклуються. Немає Духа Святого. Де відбувається оце хрещення Духом Святим з даром говоріння на мовах?
Ви це бачите? Ви це бачите в церквах традиційних? І близько нема. Вони називають Дух Святий. Вони кажуть, що вірять в триєдиного Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Але вони є ті раби, які сховали Духа Святого. Є похідні від тих рабів, які використовують ось таку собі напівправду. Ми хрещені Духом Святим, але дар говоріння на мовах – ні-ні-ні, це тільки для апостолів було, для тих перших. Це лукава напівправда. Лукава напівправда. Це похідні від рабів, оцих, що ми читаємо, які сховали один талант. Ми знаємо, що всі прийдуть, настане цей час, коли всі прийдуть і кожне коліно преклониться перед нашим Господом. І ось читаємо далі. Для в цій притчі Ісус чітко розказує вже про цей час. Що буде? У нас немає таємниць. У Христа немає таємниць. Все відкрито. Гляньте, що буде. Чітко говориться. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів та й від них зажадав обрахунку. На звіт. На звіт. Всі раби. Усі так звані християни, всі прийдуть і преклоняться, і будуть давати звіт. Раб, який здобув 5 талантів і примножив ще 5 талантів, що він отримає від Ісуса? Давайте я прочитаю ці слова. Це 21-й вірш. «Сказав же йому його пан». Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний. Над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. Виділю, ти в малому був вірний. Бачите? Оце служіння, отакого раба з 5-кратним служінням, малому був вірний. Це мале. Це мале для нас. Це мале. Чому це мале? Тому що все, що робили ці раби, це робив хто? Христос, який живе у нас. Це Його служіння. Це служіння Духа Святого. А ми покірні даємо Йому це робити через нас. Тому це мале. Тому не величаємося. Це мале, це мале. Алілуя. А далі, над великим поставлю тебе. Дякуючи Духові Святому, ми вже з вами роздумували над пророчою книгою об'явлення Івана Богослова і вже чітко знаємо, як, що це буде відбуватися. Тисячолітнє царство. І ті, хто був вірний, так, воскреснуть і прийдуть вже разом з Ісусом перше воскресіння. І в тисячолітньому царстві будуть правити. Ось про це саме Ісус і говорить у тій притчі. Над великим вже поставлю тебе. От вже в тисячолітньому царстві це вже буде над великим. Той, хто раб, що мав 2 таланти – так само, він прийшов на звіт, сказав, ось ти мені дав 2, я примножив ще 2. І цей раб так само почує такі самі слова. Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого. І ось зараз приходить 3-й раб на звіт. Підійшов же і той, що 1 таланта взяв, і сказав, «Я знав тебе, пане, що тверда
ти людина? Ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта твого сховав у землю. Ото маєш своє. Давайте пороздумаємо. Чи знав цей третій раб свого пана? Чи він знав правду про пана? Ні. Який для нього був пан? Твердий, жорстокий. Ще є переклад інакший. Жорстокий. Ти жнеш, де не сіяв, збираєш, де не розсипав. Який це? Несправедливий ти. Несправедливий. Як ти таке можеш робити? А тепер перенесемося то, що ми чуємо, як служать ці треті раби. Що говорять про нашого Бога? Який він? Караючий, жорстокий, караючий людей. Що говорять про несправедливість Божу? Як ти можеш забирати ось таких маленьких дітей, коли вони вмирають? Який ти несправедливий? Я тобі ходжу, служу, всі обряди виконую, все роблю, клянчу, молюсь. Це в серцях людей. Може, я трошки це якось більше вирізняю, але це так. Звідки вони це взяли? Хто їх навчає? Хто їх навчає? Ось ці треті раби. Це їхня наука, яку пожинає зараз церкви. Це їхня наука, вона прийшла до того часу і до сьогодні. Далі, напівправду. Не можу не говорити про них. Про рабів, які напівправду взяли. Відкинули вони дар говоріння на мовах. Ми знаємо, яка конфесія відкинула дар говоріння на мовах. Вони всі відкинули, але одна з них – ще повністю, начебто приймаємо хрещення Духом Святим, але без дару говоріння на мовах. І вони прийдуть на звіт. І вони прийдуть на звіт. Я зараз говорю чітко про рабів, про тих, які служать і своїй челяді оце впроваджують. Оцю антихристську науку. Гляньте. Господи, Господи, вони прийдуть і будуть говорити ці слова, які всі повторюють. Що вони почують? Написано. Це не таємниця. Господь чітко ті слова говорить, вони це чітко почують, слово в слово почують. Бог не міняє свої слова. Гляньте, і відповів його пан і сказав йому: «Рабе, лукавий і лінивий». Вони це почують, якщо не покаються. Ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав? Оце він буде дивитися Господу в очі. І Господь буде йому говорити: це я такий? Це ти мене такого проповідував людям? Тут стоїть знак запитання. Що далі? Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Гляньте, що говорить Ісус, як ми це розуміємо. Тобі би краще було одному, ну не хотів мені служити. Один, іди, це твоя доля, але ти пішов і далі вводив людей в оману.
Треба було відійти з дороги, віддати все, лишитися самому. Но ти цього не зробив, і через тебе лінивого, невірного раба не відбулося прибутку. Не відбулося прибутку. І це болить Бога. І це болить Бога. Тому покарання для них теж описане. І Ісус його не заховує. Воно відкрите. Тому не буде жодного третього раба, який скаже: «А я не знав». Не буде. Воно написано. Бо так написано. Бо так написано. Написано, 28-й вірш, що далі говорить суддя справедливий. Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що 10 талантів він має. Бо кожному, хто має, дасться йому, та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. Як ми маємо один талант – хрещення Духом Святим з даром говоріння на мовах, що ми робимо? Що робить дар говоріння на мовах? Ми проходили це. Будує нас, будує, обрізає, напоумляє. І ми починаємо служити, ми бачимо, які ми дари ще отримуємо. Ми можемо мати всі 5 талантів. Ми можемо мати всі 5 талантів і бути рабами з 5 талантами. І це зробить Дух Святий, і Він хоче це робити, і Він хоче це роздати, Він хоче це дати. Чи ви спраглі цього? Одне питання, чи ви хочете цього? Бо Дух Святий хоче це. Чому хоче? Та тому, що умножується його маєток, його царство, його церква. Він цього прагне найбільше. Тому ми повинні прагнути всі цього, мати всі 5 талантів, щоб умножилася церква Божа. А що забереться? А що забереться? Я роздумувала над тим. Господи, а що в них забереться, як вони і того не мають? Не мають нічого. Вони не хрещені Духом Святим. Вони не мають цього дару. Що забереться? І Господь каже: ім'я моє вони взяли. Християни. Ім'я забереться. Тому, гляньте, кожна притча, яку ми проходимо, я звертаю вашу увагу, вона говориться на одну площину. Одна площина. Раби, раби, рабі вірні, раби злі. Так? Далі, перша притча. Пшениця і кукіль. Одне поле. Одне поле. Риби, які невід ловить. Один невід ловить риби, які будуть перебирати. Стандарт, не стандарт. Ми знаходимося всі разом. Християнами називаються багато. І гляньте, як це важливо для Ісуса Христа, що Він, говорячи про останні часи, Він говорить саме про це. От про це явище, що серед нас є вірні і злі. І він попереджає, і він чітко попереджає, говорить, розказуючи притчами. Це дуже важливе, це дуже важливе. Тому ми чуємо сьогодні на християнських зустрічах, як розрушаються оці всі антихристські діла у церкві. Як ми витягуємо і говоримо, щоб люди прозріли, поки є час, поки ти дихаєш, прозри, покайся, навернись, тому що це написано. Так буде, як написано. І ми вже чуємо 5 разів, читаю далі, 30-й вірш, а раба непотрібного. Мені це слово непотрібний ще, коли ми з вами перебували в об'явленні, посланнях до 7 церков, мені це слово «непотрібний» дорівнює «літеплий». Літеплого
каже, виригну, відкину оце непотріб. Розумієте? Це для Бога непотріб. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви. Буде плач там і скрегіт зубів. Так написано. В кожного є вибір. Вибір. І сьогодні той, хто чує це слово, має вибір. Де тобі бути? В якого раба ти хочеш перебувати? В того, що має 5 талантів? 2 чи 1? Роби вибір. Сьогодні є час, поки ти дихаєш. Що буде завтра, я не знаю. І ніхто не знає. Амінь.